Свято приходить до кожного куточка в країні. Святий Миколай зазирнув і до Новомосковської районної бібліотеки у місті Перещепине. І з казками, солодощами, і книжками вітали діточок колектив бібліотеки та представники партії «Успішна країна». Тепло і по-родинному привітали із Днем Святого Миколая своїх маленьких читачів колектив Новомосковської районної бібліотеки міста Перещепине. Із віршами, пиріжками, побажаннями добра та навіть ляльковим театром. Висоти небес спустися, серце лагідно торкнеться, хай засвітиться любов'ю, принесе душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу очі, як і ти, мир і раді всім нести. Все горониш від напасти, не даєш во гріх. Перещепинська дитяча бібліотека пишається своїми талановитими і щедрими читачами. Вони не тільки самі пишуть вірші, а й допомагають тим, хто ще не в змозі. Разом із працівниками бібліотеки діти допомагають паралізованій дівчині Надії Зінченко. Тепер їй 26 років, вона випустила дві поетичні збірки, саме завдяки багаторічній підтримці книголюбів. Перші віршики її ми друкували в різних журналах, у газетах, потім відправляли її на різні конкурси, де вона вже почала перемагати, займати місця такі достойні. За гарну поведінку, добрі душі та майстерні вірші Святий Миколай нагородив дітей гостинцями. Помічниками дідуся цього разу виступили представники партії «Успішна Україна». Подарунки привезли не тільки солодкі, а й корисні книги. Українська література, і зарубіжна, і російська, тобто все те, що вивчається у школі, і входить у курс шкільний, і те, що не входить у курс шкільний. І багато було і підручники, і словники, ну те, що буде в нагоді. Ці книги назбирали по всій Україні завдяки благодійній акції «Подаруй сторінки тепла», яка тривала 2 місяці. Так, це триває в цілому по Україні. 25 регіонів було охоплено, ми зібрали більше 5 тисяч книжок. І всі вони роз'їхалися зараз у район, райцентри, у села, у міста, у родини, в інтернати, де на них чекають. Гостей також не відпустили без дарунків. Презентували одну з книжок Надії Зінченко, а також новорічний оберіг, який діти зробили власноруч.